вижу. Ми відкатуємося. Мавік збили, він нас бачив. Ти як прийняв? Це увійде в історію. Стой, сука! Держи туди, держи туди. Вони залучають найманців з інших країн. Наскільки ось це було ризиковано, наскільки, що це була за крайня міра, що вирішили застосувати так? Ти сидиш і не знаєш, скільки ти будеш сидіти. Хто володіє малою токмачкою, той володіє світом. Ви вже могли бачити цей мем у соцмережах, адже саме так говорять про оборону невеликого села на Запоріжжі, яке Росія кричить, що захопила, щоправда, 4 роки поспіль. Добрый день, какие у вас новости? На запорожском направлении шли позиционные бои в районе Малой Токмачки. Также продолжаются бои в районе Малой Токмачки. У нас бои за южную часть Малой Токмачки. В районе Малой Токмачки наши войска активизировались, есть небольшие продвижения в самом населенном. Также есть продвижение в районе Малой Токмачки. Войска освободили вчера Малую Токмачку. Также мы дали в районе Малой Токмачки. Есть продвижение в районе Малой Токмачки. Также идут бои в районе Малой Токмачки. Есть бои в Малой Токмачки. Всім привіт! Це Український свідок, і ми, власне, приїхали у Запорізьку область, щоб показати вам, що ж відбувається у цій малій токмачці. Якщо залишити жарти осторонь, то насправді це маленьке село має велике тактичне значення для подальшого розвитку бойових дій на цьому напрямку. Ну, щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте ось так та поширюйте це відео. Вам не важко, а для нас це дуже і дуже важливо. Росіяни вже стільки разів заявляли про захоплення малої токмачки, що це стало таким своєрідним мемом. Я думаю, ви їх прекрасно бачили. Як ви можете пояснити ось феномен малої токмачки? Вони намагаються захопити малу токмачку, вони викладають, що вони її захопили вже тоді, коли вони тільки питаються доїхати і в них нічого не виходить. Вони не можуть зняти відео, я ж кажу. Вони заходять на позиції, думають, що то їхні позиції. А їх зустрічають одразу і їм нічого не вдається. Бо наші дрони їх знищують ворога ще на підступах до села, а вони вже викладають це, що вони захопили саму малу токмачку. На моїй практиці ще такого не зустрічалося, щоб маленьке село трималося аж 1500 днів. Були громкі міста, які трималися довго. Це такі як Бахмут, Маріуполь довго тримався, але щоб 1500 днів маленьке село, щоб тримало оборону, такого не було. Це увійде в історію. Це ж феномен. Звісно, фортеця Токмачка. Коли закінчився наш контрнаступ, ми стали в оборону, і Кацапня, так скажемо, пробувала штурмувати так зване місто-герой Оріхів. У їх нічого не вийшло, вони почали спробувати заходити з флангу і, так скажемо, шукати слабі місця і натрапили на так звану фортецю Мала Токмачка. Їм давалося, що це там маленький населений пункт, який вони зможуть взяти за декілька днів, так як сказали, що візьмуть Київ, а взяли, виходить, Защику. Як ви можете пояснити, що це таке малесеньке село і так довго росіяни не можуть нічого зробити? Вони характеризують те, що там дуже велика річка, що там вони не можуть її прокласти понтонні мости, а насправді там річка, її можна переступити. І тому їм це якось ускладнює, вони доповідають своїм командирам, що вони там не можуть пересуватися і так далі. А тим часом ми все знищуємо дронами і захищають наші штурмові підрозділи повністю всіх покидьків, всіх, які приходять на нашу землю. Давайте про важливість малої токмачки. Не просто так росіяни намагаються постійно захопити це село, а не там, не знаю, якось обійти його чи ще щось. А саме це, чому їм треба мала токмачка, чому сюди стільки кидається зусиль? Їм, так скажемо, мала токмачка не дуже потрібна, їм потрібне місто-герой Оріхів, і вони питаються його обійти з флангу. І втрапились у цю малу токмачку, що вони тепер не зможуть і Оріхів і пробити, так скажемо, навпряму, і не можуть обійти його з флангу. Бо якщо росіяни зайдуть, наприклад, в малу токмачку, які це наслідки? Це загрожує оточенням міста Оріхів. І тому, скажемо, що можемо його втратити, тому стоїмо. Потім вже менш населені пункти Таврійське, Комишоваха і саме місто Запоріжжя. Тому це дуже важливо тримати тут лінію фронту. Пішли у наступи, нагнали броню, щоб чорноземі знайти западню. Мала Токмачка, залізо і сталь, тут нам
Ви на позиції скільки було? Я на позиції Крайній перебував крайній раз 123 дні, Ого. 4 місяці. То вам за ці 4 місяці точно є що нам розказати? Що відбувалося за ці 4 це- місяці? Нічого такого Якраз, не... власне, за ці 4 місяці найбільш медійною почали говорити про малу токмачку. Ну, ворог намагався штурмувати позиції, але в нього не було шансів навіть. Вони на підступах дронами знищували їх і все. Ну, бували недобитки, так сказати, доходили. Тактика, в принципі, не змінилася. Вони намагаються прорватися на броньованій техніці, але у них нічого, ну, ще за допомогою мотоциклів, багі і такого подібного. Але у них нічого не виходить через наш контроль повітря. 24/7 у хорошу, у погану погоду висять наші дрони і контролюють весь цей процес. Росіяни намагалися зайти в малу токмачку. Техніка їхала, але вона не доїхала. Наші дрони спрацювали дуже гарно. Але деякі особи проривалися. Ну, вони біжали, як собаки, і гнали дронами, вони поскидали все, броню, каску, автомати навіть кидали, питалися так якось знайти укриття, але вони заходили на наші позиції. Та й були такі випадки, що вони йшли на наші позиції, намагалися зайти на наші позиції під тим предлогом, що ті позиції вже їхні. Вони заходять, а тут їх зустрічають вже наші воїни. А як їм кажуть, типу, ідіть там наші позиції? Так, їх навіть ведуть дронами з цими. Там колонку підключають або що з громкоговорителем. Їх ведуть по цьому, ну, по дорозі до позиції. Кажуть, що та позиція, ну, вже під їхнім контролем, але на самом деле то все наше. Були механізовані штурми по 40 одиниць техніки, які їхали відразу. Тому, так скажемо, трошки була паніка до цього всього, щоб не втратити сам населений пункт. Але ще раз наголошую, як сказав мій командир підрозділу, що хлопці желізними єдлами стоять, тримають і все нищиться, і все металобрухт залишається в полях. Тоді це був масштабний наступ, і танк виїжджав відпрацьовувати. Противник пішов в наступ, техніка противника в БМП прорвали БМП і один танк. Танк йшов в голові колони. Танк прорвався разом з 3 одиницями БМП і з піхотою, прорвалися на в'їзд до Малої Токмачки, тобто на окраїну села. І потім було вирішено задіяти вже танк для подавлення противника. І виїхав танк. Що відбувалося? Що ви бачили? Що було? Ну, що було? Вони виїхали з наказом відпрацювати піхота противника засіла в зданні. І в них був наказ відпрацювати по цьому зданні і розібрати його, щоб піхота не вийшла. Це наскільки ближній бій був? Дивіться, це був, скажімо так, це мінімально було для польоту снаряду, там менше, ніж 700 метрів. Ну, десь приблизно 700-800 метрів. Ну, це, грубо говоря, це майже впритик. Для танка це все одно, що так якось ми з вами зараз сидимо, розмовляємо. Для танка це дуже близько. Мала токмачка, як кістка в горлі, магічна сила, неприступний вал. Мала токмачка, пастка ти для орків, де на них чекає роковий фінал. Трикратний я, уя. Наскільки ось це було ризиковано, а наскільки, ну, типу, що це була за крайня міра, що вирішили застосувати танк? Для того, щоб здержати противника, щоб не дати йому зайняти рубежі. В саму Токмачку вони не зайшли. Тобто, ну, частину там розібрали противника до того, і це одна колона прорвалася. Ну, дивіться, поки вони працювали, по них там трохи прилітало. Тобто по них ще й прилітало Так, одночасно? так. Впіві противника працювали по них. В цей момент ну, там були задіяні по танку, були удари. А ось якщо говорити за цей бій, скільки він тривав по часу і скільки прилетіло FPV по танку? Знаєте? Дивіться, по часу танк працював порядка, мабуть, хвилин 5. Ну, тобто, воно теж по великому рахунку, тут же ж автомат заряджання. Тут немає великої затримки між перезарядкою. Тобто, по факту, відпрацьовуються снаряди дуже швидко. Прильоти з тих, що я бачив по стріму, це було порядка 6. Останній
не пам'ятаю вже точно, що було, пробив подачу масла на коробку приводну. І танк, на жаль, не зміг виїхати. Це ж, да, вони відстріляли майже весь боєзапас. У них було 20 снарядів, вони 19 вистріляли. Також навідник працював з кулемета по піхоті під час перезарядки, щоб також подавити противника, щоб не дати йому шанс висунутися. Так. І потім вони повністю виконали свої завдання, подавили противника і почали здійснювати відкат. Ви бачили, ось спочатку росіяни дуже багато заявляли, ви точно бачили це відео, де там заявляють, що підходять, заходять, зайшли, захопили на підходах міські бої і тому подобне. А тут тепер російськими телеграмами і російським телебаченням в тому числі вже шириться про те, що тут бригада якби в рекорд України потрапила, бо 1500 оборону днів тримає. От що таке саме цікаве? Ви бачили несостиковки, які Так, власне, в тому і цінність, що 1,5 роки їхня пропаганда, бо журналістами я це не назву, їхні пропагандисти заявляли і кормили місцеве населення дезінформацією про те, що Малу Токмачку вони захопили. А тут показують оцей рекорд, що 118-та потрапила в Книгу рекордів країни. І мене дуже теж тішить, що в їхніх навчальних закладах оголошення з'явилося про те, що жарти на тему Малої Токмачки, за жарти на тему Малої Токмачки студенти їхні будуть відраховані з навчальних закладів. Я такого не бачила. Тобто ви розумієте, наскільки поширилася в них ця брехня, і що і головне в цьому теж аспекті, що вона акцентована не для людей телевізора, а вже молоді. І молодь теж розуміє, пробує жартувати, а оці жертви пропаганди намагають їх пресікти ці моменти. Є вже купа мемів про Малу Токмачку, але мемами, але якою ціною ось дається оборона. Все одно це теж. Так, це важко, тому що як-не-як ти втрачаєш своїх побратимів, і це наша важка ціна, за яку зараз стоїть Мала Токмачка і виходять всі ці меми. Где? Сюди подивися. Хуй там, это не надо. Пусти мене, подивися. Пускай. Ось все, щось летить. Сука, це впівіха, не? Да. Да. Сука. Заходи, сука. Є, підбили нахуй, є! Погнали, Валера, тянем. Тянем, братана. Ходи, Валера. Ти сидиш і не знаєш, скільки ти будеш сидіти, тому що ротації зараз дуже важко. Знаєте, що ось зараз Сирський видавав наказ, що піхота Не більше має не 2 більше 2 місяців. Думаєте, як це? Реально? Нереально? Виконати цей наказ? Ну, так хотілося б, щоб було. Хотілося б, звісно, щоб було, але не завжди виходить так, як хочеться. Тому що пройде 2 місяці, а тобі просто не дадуть зробити цю ротацію, так сказати, або, не дай Бог, іще хуже щось случиться. Бо в мене було таке, що до мене йшли міняти, але просто не дійшли. Ворог контролював дронами за все і не давав нам навіть, не давав проводити ротації, так сказати. А якось це 4 місяці не спілкуватися з рідними? Це дуже тяжко, але давали змогу хоча б передати вітання сім'ї. По рації? По рації, так. А хто І через посилки можна було листа відправити і отримати. Ви писали листи? Я не писав, мені писали. Вам писали листи? Мені було не до цього. Хто вам писав листи? Дружина. Заявляти можна багато чого. Це по великому рахунку заслуга хлопців піхоти, дронарів, артилеристів, мінометників, всіх хлопців, які стоять на фронті там. Тобто це, по факту, це заслуга цих людей. Нікого іншого. Феномен, скажімо так, на прикладі нас, нашої бригади, нам в цьому випадку, чим є свій плюс оборонятися,
Ми тут давно стоїмо. Ми знаємо кожен вугол. Феномен, знаєш, весь феномен тут суто на людях, які його обороняють. Наверное, назад сразу и сдавать будешь церковь. Виходьте, виходьте. Виходь, бо ще будуть хуяри. Давай, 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 виходь. Сзади, сзади. Назад. Блядь. Сука! Открий маленьку ручечку чорну! Що ви можете сказати про втрати росіян, якщо брати от суто малу Токмачку? Ну, за попередніми даними, то близько 2000 чоловік загинуло тільки на її підступах. Це не рахуючи, що вони там спробували заходити на східні околиці Малої Токмачки. І теж там їх лежить, я не знаю скільки. Ну, я так розумію, що хто туди доходить до Малої Токмачки, не виходить на зв'язок, то його сім'я вже там отримує неодноразові випадки. Були ладу білу, пачку пельменів там десь на Сибірі давали за вбитого росіянина. Ось ви кажете, близько 2000, це за який період? Це порівняно за 25-26 рік. Тобто це малесеньке село, скільки воно, не знаю, квадратів? Ну, там, якщо дивитися по Гуглі, то там близько до війни проживало 2000 чоловік. А що взагалі ось дивує найбільше у поведінці противника ось на цьому напрямку? Є щось таке, от, що ви бачите і думаєте, ну як? Скільки їх є вже? Скільки вони можуть до нас йти, тому що ти їх б'єш, а вони наче безсмертні, йдуть. Я не знаю, що їм там обіцяють, чи під якими умовами вони сюди до нас ідуть, знаючи, що вони стануть потенційними 200 або пропавшими безвістими, то я не знаю, як вмовляють їхні командири йти до нас. Що полонені розповідали, коли ви з ними спілкувалися? Ну, от що їм говорять, коли вони йдуть в Малу Токмачку? Коли під час механізованих штурмів підбили танка і взяли полонених танкістів, скажімо, то вони розповідали, що їх не давали їм зброю, виходить, до самого контрнаступу, коли вони на нас йшли, тобто на штурмові дії. І в них під дулом автоматів заводили в танк, забирали повністю зброю з танку, щоб вони не могли нічого заподіяти шкоди своєму командиру. Тому це дуже дико. Стой, сука! Держи туда, держи туда. Позывной, блядь, говори. Еще раз. Откуда идешь? Позиция. Сзади скотч. Скотч, блядь. У меня сзади в сумке скотч. Стой. Никто не стреляет. Это ты в подвале сидел? Тебе гранаты кидали? Есть. Не? Я. Пацаны, я только пришел. Ты один здесь? Вот моя сумка, да. Ты рации вылаживал. Ты вылаживал слово рация на земле, нет? Здесь нет? Я только пришел. Мотай, Степ. Мотай його. Просто там, Зв'язуй йому руки і глаза один раз виток зроби. Стоїш тут, цинкуєш, щоб в двері ніхто не зайшов. Я тебе зараз закурю нахуй. Давай нахуй! Все, вперед нахуй. Беріть його, виводьте, блядь, через... От ходьте туди, аж далеко, ну, зараз хуярим АТМ-ку. Уйобуємо нахуй! Їм розповідають, що там перша хвиля доїхала, вже закріпилася, друга хвиля має їхати підтримувати, а насправді перша хвиля залишилася в степах, друга хвиля
поїхала, теж залишилася в степах. Командири доповідають третій хвилі, що вже перша хвиля і друга закріпилася. Ну, тобто неправдиву інформацію доводять. Був, я так розумію, якийсь найманець з якоїсь іншої країни, темно, так скажемо. І він біг в нашу сторону, і сигналізував нашим дронам взяти його в полон. І так вийшло, що він добіг до наших позицій, хлопці його взяли в полон. Ну і далі вже там всі дії, які відбувалися з ним, він розповідав, як з ним там ставилися, не по-людськи і так далі. А ось ви кажете, темношкірий просився здатися у полон. До речі, що він розповідав? Це коли було? Давайте так спочатку. Весною так було. А тоді можете розказати, які тоді взагалі тут бригади на напрямку стоять? І, ну, тобто, якщо вони залучають іноземців? Так, це вже не перший раз було помічено, що вони залучають до найманців з інших країн. Це не для кого не секрет. Ми їх так як і нищили, і здавалися в полон. Ну, розповідаю всім те саме, що вони приїхали сюди на заробітки, їм там підсунули певні документи, вони підписали, обіцяли, що вони будуть там охороняти склади, їжу і так далі, а їх насправді без ніякої фізичної підготовки відправляють відразу в штурмові підрозділи і, так скажемо, звичайні одноразки. Але це свідчить про що? Що вони там намагаються замість своїх там послати іноземців, чи нестача людей вони перекривають іноземцями? Я думаю, що їх немає нестачі людей. Скоріш думаю, що за все вони вичисляють наших піхотинців, які будуть брати їх в полон, і потім вже на них будуть наносити там певне вогневе враження, або коли наші пілоти зможуть взяти там піхотинців. Тобто вони іноземців, яких ще менше шкода, так, пускають? використовують як одноразки. Тому так. Що ви можете сказати про те, що по суті ввійшли дійсно в рекорд, і немає в принципі в історії, щоб якесь не те, що місто, це село, яке тримається більше 1500 днів. Не знаю, що для вас, як для бійців, це, наприклад, означає? Великі міста стільки не трималися. Перш за все, це гордість, тобто гордість за свою бригаду, за своїх хлопців, які тримаються все місто, якою ціною ми це все робимо, всі добре розуміють. І тому це, скоріш за все, і надихає тримати далі тут лінію фронту. Бетоннику, забитий під'їзд, тут кожен ранок важкий переїзд, і ржавий ліфт застряг у пітьмі. Ми тут лишилися зовсім самі. Павутина над містом, як чорна петля, під підошвою стохне, замерзла земля, за перонами вицвіла зона, там голос лунає з мертвих мікрофонів.